Ви знаєте Саакашвілі? Знаю, знаю. Тепер я привіз, і він залишається в Одесі. Хорошо, дуже дякуємо. Вітаю вас. Дякую вам. Здравствуйте. Слава Україні! Одеській громаді представити повного, повноправного, назначеного, представленого голову обласної Одеської державної адміністрації. Проходьте, проходьте ближче. Михайло Саакашвілі. Дякуємо! Дякуємо! І спасибі, що дочекалися. І спасибі, що ви такі фантастичні. І спасибі, що ви так любите Одесу, так любите Україну. Дякую вам! Дякую!